Світлана В'єтрова з Рівненської гімназії «Гармонія» увійшла у вісімку претендентів на перемогу в обласному етапі конкурсу «Вчитель року» у номінації «Початкові класи». В основу її презентації лягла новітня методика. За нею дитина на уроці не глядач, а активний учасник процесу. Для пані Світлани участь у конкурсі – це в першу чергу новий досвід. З'являються якісь позитивні емоції. Емоції від того, що ти щось зробив, ти познайомився з групою однодумців, вчителів нашими, з групою колегами. Звичайно, все збагачує досвід вчителя. Нині директор Рівненського природничо-математичного ліцею «Елітар» Олег Желюк – один з членів журі. Він, як ніхто, розуміє переживання конкурсантів, адже у 1996 році сам був на їхньому місці. Тоді переміг у всеукраїнському етапі у номінації «Фізика». Каже, цей досвід незамінний. Обмін, той, який дає цей конкурс, неприйнятний чим іншим. Ніяка вам наукова конференція, ніякі просто публікації, ніякі десь інші, можливо, обміни думок не дадуть той досвід, який пройде той, хто пройде через конкурс «Вчитель року». Цьогоріч педагоги змагаються у 5 номінаціях. Це початкові класи, географія, трудове навчання, світова література та директор школи. До речі, востаннє конкурс на кращого директора проводили іще у далекому 1995 році. Цьогоріч учасників чекає декілька конкурсів, які мають визначити їх теоретичну підготовку. Наприкінці місяця кожен з них дасть урок. Лише після цього назвуть переможця у кожній номінації. Це демонстрація фахової майстерності на найвищому рівні, тому що це кращі з кращих представників з усієї області сьогодні демонструють свої досягнення, свої напрацювання. Судять конкурсантів також педагоги. Щоправда, працюють вони у різних напрямах. Хтось присвятив себе практиці, а хтось – науці. Обов'язковий член журі у кожній номінації – переможець минулих років. Та й змагаються кращі з кращих. Про це свідчить статистика виступів наших вчителів у всеукраїнському етапі. Практично кожен рік ми мали лауреатів, тому що на всеукраїнському етапі визначається 12 кращих, тоді визначається п'ятірка, це лауреати, і визначається переможців. На жаль, впродовж останніх років переможців у нас не було, але кожен рік ми маємо лауреата, тобто вчитель, який входить в п'ятірку кращих, в одній або навіть і в кількох номінаціях. Окрім визнання колег, переможці обласного етапу розділять поміж собою 20 тисяч гривень премії від голови облдержадміністрації. А також візьмуть участь у навчальному семінарі, котрий передбачає екскурсійні поїздки у визначені місця нашої країни. Саме ці п'ятеро кращих і представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року». Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.